Затриманий напередодні в Черкасах сепаратист виявився громадянином Російської Федерації. Тут він шукав людей для терористичних акцій у Донецьку та Луганську в день виборів. Про це заявляють у Службі безпеки України. Там уже відшукали і спільників затриманого. Злочинне угрупування вербувало найманців у Черкаській, Вінницькій і Харківській областях. Затриманий у Черкасах сепаратист є координатором проекту створення так званої «Руської православної армії» на базі розрізнених терористичних груп, що діють на сході України. Тепер йому загрожує обмеження волі до 3 років. Слідство у справі наразі триває.